Світлана Яцишин залишила роботу фармацевтки, щоб займатися квітникарством. Вона вирощує лаванду протягом 3 років у великих гаях. Саджанці, каже, їй привезли знайомі з Франції. Раніше тут росли пшениця, різні культури, картопля і бурячки, але ми вирішили посадити частинку французького провансу і насолоджуватися цією красою, цими пишними квітами. На 15 сотих городу тепер росте лаванда та лавандин. Різниця є, лаванда трошки менша, лавандин більший. Така особливість цієї рослини, що вона швидше набирає кущ, цвіту більше, квітка вища більша, вміст ефірних олійок теж більша. Зараз триває період цвітіння та збору квітів саме лавандину, каже жінка. І зберігається в засушеному вигляді до 3 років. Він не осипається так, як лаванда. Світлана каже, якщо лаванду використовують в кулінарії, то лавандин вживати не можна. За її словами, обрізати кущ потрібно декілька разів на рік. Навесні, в березні, коли вже зійшов сніг, рослинку треба зрізати. Але зрізуємо, якщо навіть не зрізані вже квіти, зрізати треба нижче, десь приблизно отак, і оновлювати кущ. І зрізаємо так по колу кущик. Потім потрібно через деякий час обробити протигрибковими препаратами. Крім фіолетової лаванди, вирощує ще й рослини інших кольорів, зокрема білого. Доглядати за квітами їй допомагають сини. На це йде більше 3 годин у день, каже квітникарка. Навіть коли це важка праця, ми прибираємо тут від бурянів, але це є приємно, спокійно, аромат додає спокою. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.